колекції ікон Сумського художнього музею чільне місце займає святий Миколай Чудотворець. В зібранні музею представлені всі існуючі іконографні типи святого. Найстаріша в збірці – ікона 18 століття доби українського бароко, де святий Миколай Мокрий у яскраво-квітчастій фелоні, вписаний в овал із золоченими елементами. На іконі зображені Ісус Христос із Євангелієм та Богоматір з Омофором, святі великомученики Георгій Змієборець та Варвара. Саме цей образ святого Миколая в Україні був одним з найшанованіших. До зразків першої половини 19 століття належить ікона святого Миколая Весняного у світлій фелоні зі складним бароковим декоративно-рослинним рельєфом навколо постаті та з вишуканими квітами на полях та у кутах. Святий суворий та стриманий, з благословляючою десницею в лівій руці, під білим омофором закрите Євангеліє. Рідкісне зображення святого Миколая, так званого відворотного, з великими очима, які дивляться вбік. Десниця святого не лише благословляє, а й попереджає та відвертає. До сіверських святинь належить різьбяна ікона, зроблена на зразок типових на той час портретів на повний зріст. Святий зображений під час молитви Стрикирієм. Миколай представлений у латунному окладі. Саме такі типові підокладниці з образом святителя з'явились в православному іконописі з середини 19 століття. В академічній іконі образ святого Миколая на повний зріст подано на тлі складного хрещатого тиснення. Створений на металевій дошці за ескізами видатного російського художника Віктора Васнєцова. В авторській іконі святий Миколай правицею благословляє, а в лівій руці тримає Євангеліє. Окрасою колекції є дві житійні ікони 19 століття з образом святого Миколая Чудотворця. В сюжетних клеймах йдеться про численні доброчинності святого Миколая. Ці композиції розповідають про народження, хрещення, навчання, допомогу у бідах і численних добродійних справах. Традиційні зображення виконані вишуканою лінією у поліхромній гамі і є характерними для вітчизняних іконописних шкіл.